Всім привіт! Сьогодні приготуємо по-справжньому літній, надзвичайно ніжний та повітряний, наче хмаринка, десерт. І як ви вже, мабуть, здогадались, мова йде про меренговий рулет. Він настільки смачний та неймовірний, що кожен хоч раз обов'язково має його приготувати. І попри думку, що такий рецепт складний і вимагає спеціальних навичок, в цьому відео покажу вам, що це зовсім не так. Все насправді дуже просто, головне притримуватись технології приготування. Про все розкажу і покажу далі у відео. Готуємо. Спочатку приготуємо меренгу. Для цього візьмемо чисту та обов'язково суху миску. Це важливо. Далі беремо 200 г холодних білків з 7 яєць категорії С1. Якщо яйця крупніші, то вистачить 6 штук, але, звісно, краще скористатись кухонними вагами для точності. Виливаємо білки в мисочку та додаємо сюди дрібку солі. Збиваємо білки з сіллю на середній швидкості міксера до пишної білої піни. На це у вас піде близько 1-2 хвилин. Повинна утворитись ось така білосніжна пінка-шапочка. Ще нам знадобиться 250 г цукру, бажано дрібного. Змішуємо його з 2 чайними ложками ванільного цукру або дрібкою ваніліну. Поступово невеликими порціями додаємо цукор до збитих білків і продовжуємо збивати всю масу міксером на середніх обертах до стійких піків. Цукор також повинен максимально розчинитися. Загалом на цьому етапі процес збивання у вас займе від 3 до 5 хвилин. Ще один важливий нюанс стосовно білків. Окрім того, що вони мають бути холодними, в них ні в якому разі не має попасти жовток, адже тоді вони просто не зіб'ються. Тому будьте максимально обережними, коли відділяєте жовтки від білків. В принципі, це самі основні і важливі моменти, при дотриманні яких ваші білки 100% гарно зіб'ються. Далі додаємо сюди 1 столову ложку соку лимона і все перемішуємо міксером на низьких обертах буквально секунд 20-30. Останнім всипаємо сюди 40 г кукурудзяного крохмалю. Це 2-2,5 з гарною такою гіркою столові ложки. Тепер вмішуємо крохмаль до білків. Спочатку трохи втоплюємо його вінчиком, щоб він не розлітався. І далі збиваємо міксером на низьких обертах до однорідної маси приблизно на протязі хвилини. Крохмаль зробить нашу меренгу більш стабільною. Збиті білки повинні вийти густими, ніби кремовими, і гарно триматися на вінчику, не опадаючи. А щоб перевірити, чи гарно збиті білки, просто переверніть мисочку з ними догори дном. Якщо всі вони залишились на місці, то все гаразд. Тепер підготуємо деко для випічки, яке застеляємо пергаментом чи ось таким спеціальним силіконовим ковриком. Розмір мого коврика 35 на 30 см, яким і має бути розмір майбутнього коржа. Викладаємо збиті білки на пергамент чи силіконовий коврик і рівномірно їх розподіляємо по всій поверхні. Пергамент обирайте якісний, бажано силіконізований, щоб потім не віддирати меренгу від нього зубами. Він має покривати повністю все деко, навіть бути трошки більшим. І саму меренгу розрівнюйте по пергаменту, не доходячи до країв по 1 см, адже під час випічки вона збільшиться в розмірі. У мене коврик з бортиками, тому я від країв не відступаю. Зручно розрівнювати меренгу силіконовою лопаткою чи спеціальним шпателем. Ідеальної рівності добиватися не обов'язково. Головне зробити шар однаковим по висоті, щоб рулет вийшов рівненьким. І якщо ви не впевнені у вашому пергаменті, можете попередньо його змастити вершковим маслом. Тепер візьмемо ще 30 г сирого мигдалю у формі пелюсток. Посипаємо ними зверху наш меренговий корж рівномірно по всій поверхні. В духовці вони підсохнуть і в готовому рулеті створюватимуть приємний хрускіт. Замість мигдалю можете взяти фісташки, наприклад. Буде також дуже смачно та оригінально. Ставимо випікатися при температурі 170 градусів, режим вверх-низ на 40 хвилин до легкого кремового відтінку. Через 40 хвилин дістаємо меренговий корж з духовки. Ось такого він повинен вийти кремового кольору і підсохнути зовні. Зверху він може трохи потріскатись, це не страшно, а всередині залишитись м'якеньким та повітряним.
Тепер ще гарячим накриваємо його зверху листом пергаменту, трохи більшим за сам корж, і решіткою або ще одним деком. Обережно, так як деко ще гаряче, перевертаємо наш корж догори дном. Знімаємо деко та силіконовий коврик чи пергамент. Також дуже обережно, адже сам корж надзвичайно ніжний та крихкий. Зараз в такому вигляді залишаємо корж повністю охолонути. А тим часом приготуємо крем для нього. Для цього візьмемо 250 г сиру маскарпоне, викладаємо його в глибоку тарілку. Якщо немає маскарпоне, просто замініть його на таку саму кількість жирних вершків. Тепер сир трохи збиваємо міксером на низькій швидкості, щоб він став більш однорідним та пастоподібним. Довго не збиваємо, буквально секунд 30 буде достатньо. Сам сир, так само як і вершки, обов'язково мають бути холодними. Це залізне правило для того, щоб вершки гарно збились. До сиру вливаємо 250 мл холодних вершків від 30% жирності. Якщо візьмете меншу жирність, то ваші вершки просто не зіб'ються. Ще всипаємо сюди 50 г цукрової пудри. Можна трохи більше, якщо любите більш солодкий крем. Також додаємо дрібку ваніліну або 2 чайні ложки ванільного цукру. Починаємо збивати міксером спочатку на низьких обертах і поступово їх збільшуючи до того моменту, поки вершки не загуснуть. По часу це займає хвилини 3. Головне, їх не перевзбийте, адже вони перетворяться на масло. Тому, як тільки побачите на поверхні вершків візерунок від вінчиків, міксер одразу вимикайте. Ось такі по густоті збиті вершки мають вийти. На них гарно видно сліди від вінчика і вони добре на ньому тримаються. Готовий крем прибираємо поки в холодильник. Зараз підготуємо начинку. Я використовую полуницю, так як зараз сезон. Можна взяти малину, абрикоси, вишню, все, що маєте під рукою. В начинку ягід знадобиться приблизно 150-200 г. Гарно їх миємо та просушуємо і відрізаємо ось ці зелені хвостики. Тепер нарізаємо на тоненькі пластини, щоб потім зручно було скручувати рулет. Якщо не любите ягоди, можете взагалі їх не використовувати. Тепер, повністю остигнувший рулет, обережно знімаємо з решітки і викладаємо на нього крем, трохи більше половини. Решту залишаємо, щоб прикрасити рулет зверху. Це не обов'язково, і якщо не плануєте прикрашати зверху, то викладайте весь крем на корж. В такому випадку можна навіть приготувати трохи меншу кількість крему, так як сама меренга всередині м'яка, як крем. Рівномірно його розподіляємо по всій поверхні і трошки не доходимо до одного вущого краю, щоб при скручуванні крем не витік назовні. Зверху на крем викладаємо нарізані ягоди. Краще використовувати свіжі, так як вони виділяють менше соку, на відміну від заморожених. Якщо не маєте ягід, їх можна замінити на будь-яке густе варення або джем. Просто наносите його тоненьким шаром на крем, вийде нічим не гірше. Тепер обережно за допомогою пергаменту скручуємо наш корж в рулет. Старайтесь на самому початку скрутити його якомога тугіше, але сильно не надавлюйте, так як він надзвичайно крихкий та ніжний. На перший погляд це може здаватися складно, але у вас обов'язково все вийде. Ну і якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Ось такий красень виходить. Зараз завертаємо його в цей же пергамент, ніби закручуючи. Теж старайтесь робити це дуже обережно. Саме головне, щоб ваш корж був повністю охолоджений перед збіркою, інакше в холодильнику утвориться конденсат і рулет може розмокнути. Викладаємо на дощечку, підходящу за розміром, і прибираємо в холодильник на 2 години для стабілізації. Той крем, що я залишала для прикрашання, перекладаю в кондитерський мішок з насадкою. Якщо не плануєте прикрашати рулет зверху, то цей крок можете пропустити. Загортаємо мішок з кремом і поки рулет просочується, також відправляємо його в холодильник. Через 2 години дістаємо рулет та обережно звільняємо його від пергаменту. Погодьтеся, він вже дуже ефектно виглядає, навіть без крему зверху. Тому можна залишити його як є і вже смакувати, або піти далі і прикрасити зверху кремом за допомогою кондитерської насадки. Тут я використовую насадку 6B відкрита зірка. Ви ж можете використати будь-яку іншу на ваш вибір і прикрасити на ваш смак.
Зверху на крем викладаю порізані навпіл ягоди полуниці. Їх мені знадобилось 5 штучок. Можна будь-які інші, що є у вас. Сюди чудово підійде малина, ожина, вишня або черешня. Та ще для контрасту можна додати ягоди лохини. Також тут буде гарно виглядати смородина, чорна або червона. Взагалі прикрашайте так, як ваша душа бажає. Тут можна фантазувати безкінечно. Від цього ваш рулет тільки виграє. Ну і ось така краса виходить в результаті. Чесно, навіть шкода його їсти. Але якщо вже скуштуєте шматочок, то спинитися неможливо. Він настільки ніжний, повітряний, мов хмаринка, з хрусткою скоринкою зовні та дуже-дуже смачним кремом, який нагадує морозиво пломбір. Плюс ще свіжі ягоди вносять свій контраст і придають йому легку кислинку, яка чудово відтіняє солодкий смак цього рулету. Та й готувати його не так вже й складно, хоча з'їдається він миттєво. Якщо плануєте робити такий рулет на свято, то рекомендую готувати його в цей же день і одразу ж подавати на стіл, щоб зберегти цей неймовірний хрускіт. Ну і як-не-як, це ж меренга, і в холодильнику вона все рівно виділить конденсат, який може зіпсувати його зовнішній вигляд. Зберігати такий рулет необхідно в холодильнику не більше 3 діб, але я впевнена, що ви з'їсте його в перший же день. Перевірено. Обов'язково порадуйте себе та своїх близьких таким по-справжньому літнім десертом. А я вам бажаю завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати десерт, який просто незамінний у літню спеку – полуничне морозиво. Для його приготування нам знадобиться всього лише 3 інгредієнти, міксер та ваша любов. Тому давайте швидше готувати, результатом ви будете дуже задоволені. Нам знадобляться вершки для збивання не менше 30% жирності 500 г, сире згущене молоко 270 г та 400 г полуниці. Полуницю миємо та обриваємо хвостики. Половину поміщаємо в чашу блендера та подрібнюємо до стану пюре. У мене вийшло ось таке пюре. Відставляємо його поки в сторону. Далі займемось іншою половиною полуниці. Нарізаємо її на невеликі кубики. Якщо вам не подобаються шматочки ягід в морозиві, тоді подрібнюйте всю полуницю в пюре. Якщо у вас немає блендера, можна скористатись іншим способом. Наприклад, перемняти полуницю виделкою або перетерти її через сито. Беремо глибоку миску, яку я охолодила хвилин 10 в морозилці, та вливаємо туди дуже охолоджені вершки. Вони повинні стояти в холодильнику не менше 2 діб. Починаємо збивати міксером, спочатку на низьких обертах, поступово їх збільшуючи до максимуму. Весь процес займає до 10 хвилин. Вершки повинні збільшитись в об'ємі та загустіти до стану трохи підталого морозива. Далі додаємо до вершків згущене молоко та ще раз збиваємо міксером секунд 30 до поєднання. Останнім додаємо пюре та шматочки полуниці. І все акуратно перемішуємо за допомогою лопатки. Беремо форму або лоток з кришкою та переливаємо туди отриману масу, рівномірно її розподіляючи. Накриваємо харчовою плівкою або кришкою та ставимо в морозильник. Через 30 хвилин дістаємо та гарно перемішуємо всю масу для того, щоб не утворювались кристалики льоду. Цю процедуру повторюємо тричі, перемішуючи через кожні 30 хвилин. Потім залишаємо в морозилці на 4-5 годин.
Морозиво готове. У мене воно було в морозилці всю ніч. Знімаємо плівку, чекаємо, щоб трохи підтало, та розкладаємо по креманкам. Зверху можна прикрасити тертим шоколадом та полуницею. Морозиво виходить неймовірно смачним, ніжним, вершковим, з полуничними нотками. Воно ідеальне у літню спеку, та його можна готувати в будь-яку пору року, використовуючи заморожені ягоди. Спробуйте приготувати таке морозиво, вам сподобається. І обов'язково готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. До зустрічі у наступних відео! Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірну галету з полуницею та вершковим сиром. Це саме той літній десерт, де мало тіста і багато дуже смачної та ароматної начинки. Єдиний мінус такої галети в тому, що зникає вона миттєво, тому раджу одразу готувати подвійну чи навіть потрійну порцію, не пошкодуєте. Тому, хто ще шукає, що ж таке смачненьке приготувати з полуниці, це відео для вас. Готуємо. Для пісочного тіста нам знадобиться 200 г просіяного борошна. До нього додаємо 1 або 2 столові ложки цукру на ваш смак та дрібку солі. Тепер змішаємо всі сухі інгредієнти до поєднання. Далі додаємо сюди 100 г обов'язково холодного вершкового масла, порізаного на кубики. Починаємо руками перетирати масло разом із борошном до утворення пісочної крихти. Стараємось робити це якомога швидше, так як зараз жарко і масло швидко почне танути від тепла рук. Так наше тісто вийде крихким та пісочним. Як варіант, шматочок масла можна натерти на крупній терці, періодично його обвалюючи в борошно, щоб воно не прилипало. Або скористатись блендером і подрібнити всю масу в ньому. Так масло точно не нагріється і вийде гарна пісочна крихта. Не обов'язково, щоб крихта була однорідна, можуть навіть бути крупні грудочки, головне, щоб масло не встигло розтанути. Я перетирала масло на протязі хвилини і ось така крихта повинна вийти в результаті. Далі візьмемо 50 мл холодної, можна навіть крижаної води, це близько 4-5 столових ложок. Поступово по 1-2 столові ложки додаємо воду в тісто і починаємо його замішувати. Нам необхідно, щоб тісто легко зібралося докупи і стало однорідним та не кришилося. Якщо бачите, що воно ще надто крихке, додавайте потроху води і продовжуйте її вмішувати. Важливий момент. Таке тісто довго вимішувати не можна, щоб воно не нагрівалося, інакше втратиться його пісочна структура. Води може знадобитись трохи менше, тому обов'язково дивіться по тісту, і як тільки воно стало більш-менш однорідне та його легко можна зібрати в кульку, воно готове. У мене трохи води ще залишилось. Тепер загортаємо кульку з тіста в пакет чи харчову плівку, щоб воно не завітрювалось, та прибираємо в холодильник на 30 хвилин. А поки підготуємо начинку для галети. Для вершкового прошарку візьмемо 150 г вершкового сиру. Такий сир можна купити в супермаркеті або зробити вдома самостійно. Посилання на рецепт такого сиру зараз на екрані та в описі під відео. До сиру додаємо 1 яєчний жовток. Білок поки відставляємо в сторону, він нам знадобиться на змащування галети. Ще додаємо сюди 2 столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру або дрібку ваніліну та 1 столову ложку – це 10 г кукурудзяного крохмалю. За бажанням для аромату натираємо сюди цедру одного невеличкого апельсина. Знімайте тільки верхній помаранчевий шар, так як нижній дає гірчинку. Замість апельсина можна взяти цедру лимона. Тепер гарно все змішаємо до однорідності. У нас вийде дуже смачний вершковий прошарок між тістом та ягодами. І так як ми додали сюди крохмаль, він не дасть соку з полуниці просочити тісто і наша галета вийде хрусткою. А взагалі можна робити галету без цього прошарку, просто з полуницею, попередньо посипавши крохмалем тісто. Але з ним, повірте, виходить набагато смачніше. Ну і ще, звісно ж, нам знадобиться полуниця або будь-які інші ягоди чи фрукти. Тут у мене 400 г, я її гарно вимила та видалила зелені хвостики. Тепер нарізаємо її поздовж на тоненькі пластини, щоб потім зручно було викладати їх на галету.
Якщо у вас дрібна полуниця, можна розрізати її просто поздовж навпіл. Підготуємо лист пергаменту або, якщо є, то силіконовий коврик для випічки. Викладаємо на нього наше тісто з холодильника і трохи притискаємо його руками, ніби розпластуючи. Краї можна трошки підрівнювати, так як тісто пісочне і може тріскатись в цих місцях. Стараємось робити все якомога швидше, щоб не нагрівати тісто нашими руками. Далі зверху накриваємо ще одним листом пергаменту та розкачуємо круг за допомогою качалки для тіста діаметром приблизно 30 см та товщиною 2-3 мм. Завдяки такому способу дуже зручно працювати з таким тістом, і нам навіть не знадобиться борошно, щоб припиляти поверхню. Тісто легко розкачується та не прилипає, і потім зручно буде його перенести на деко. Тепер знімаємо верхній лист пергаменту, і ось такий у нас вийшов круг. Його діаметр 30 см і приблизно 2 мм товщина, досить тоненьке. І так як краї виходять трошки нерівними, ніби рваними, можна їх обрізати ножем, приклавши тарілку або кришку необхідного діаметру, чи скористатись кондитерським кільцем. Це так, якщо хочете отримати ідеально рівний край. Я їх обрізати не буду, а просто ось так пройдусь по краям руками, ніби підрівнюючи. Тісто дуже м'якеньке та податливе і легко піддається вирівнюванню. Це такий більш спрощений спосіб. Викладаємо сюди нашу начинку з вершкового сиру. Одразу викладайте на центр і потім розподіляйте по всій поверхні тоненьким шаром, не доходячи до країв 3-4 см, щоб потім можна було їх загорнути. Ще як варіант, замість вершкового сиру можна використати кисломолочний сир, але попередньо подрібнити його блендером чи перетерти через сито, щоб не було грудочок. Вийде теж неймовірно смачно. І зверху на сир викладаємо ягоди полуниці. Починаємо від центру і рухаємось по колу до країв, поки не заповнимо всю поверхню сирної начинки. Ягоди повинні трошки заходити одна на одну, адже після випічки вони дадуть сік і трохи зменшаться в розмірі. Замість полуниці можна взяти сливи, яблука, груші, абрикоси та навіть вишні. А ще таку галету можна готувати з різними солоними начинками, наприклад, помідори та сир, різні овочі, гриби, салямі та м'ясо. Тут політ вашої фантазії безмежний, і від цього галета буде тільки смачнішою. А якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Тепер обережно починаємо загортати краї галети, які ми залишали без начинки, до центру. І так рухаємось по колу, поки не загнемо всі краї. Тісто повинно злегка заходити одне на одне, утворюючи такі ніби складочки. Якщо десь воно прилипло до пергаменту і трошки порвалося при складанні, це не страшно. Просто притисніть його руками в цьому місці і воно легко склеїться. І в кінці трошки руками притискаємо наші загини та підрівнюємо краї галети. Тепер беремо білок, який ми залишали, і злегка розбовтуємо його виделкою. Змащуємо ним краї галети. Замість білка, або якщо ви не вживаєте яєць, можна змастити краї звичайною холодною водою. Далі посипаємо змащені краї цукром для хрумкої скоринки. Якщо готуєте галету з солоною начинкою, цей момент з цукром пропускаєте. Ще нам знадобиться 15 грамів мигдальних пластівців, якими ми також присипаємо краї галети. Вони також нададуть хрускоту та зроблять нашу галету дуже гарною. Трошки їх вдавлюємо в тісто і ніби приклеюємо, щоб вони гарно трималися і не відпадали. Обережно переносимо нашу галету на деко разом з пергаментом чи ковриком. Я викладаю на зворотню сторону дека, так набагато зручніше. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим вверх-низ на 40-45 хвилин до гарного рум'яного кольору. Ну ось і все, галета готова. В моїй духовці вона випікалась 50 хвилин. Вона має гарно підрум'янитись з країв. Тепер даємо їй повністю охолонути на деку мінімум 30 хвилин, для того, щоб вона не розкришилась і застиг сік, який виділила полуниця.
Далі обережно перекладаємо її на тарілку або дощечку і можемо смакувати. За бажанням зверху посипаємо цукровою пудрою. Вона виходить настільки ароматна, яскрава та смачна, що просто неможливо відірватись. Тоненьке пісочне тісто з хрумкими краями та вершково-полунична начинка. Це просто фантастичне поєднання. Вам варто хоч раз спробувати, і ви закохаєтесь в цей по-справжньому літній десерт. Така галета прекрасно поєднується майже з будь-якими начинками, тому пробуйте, експериментуйте та діліться своїми враженнями в коментарях. Ну і готуйте одразу подвійну порцію, адже вона зникає зі столу миттєво. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі!